Більше про ситуацію в Херсоні і області поговоримо з нашим наступним гостем. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, Героям Слава! Пане Юрію, отже, 56 разів за минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину. Є, на жаль, і загиблі, і поранені. Яка на тепер ситуація і в місті, і в області? На жаль, ворог продовжує обстріли. В нас зберігається складна безпекова ситуація. Вона ускладнюється тим, що ворог останні тижні став більш активно, фактично вже системно використовувати авіабомби важкі, які дуже велику кількість руйнувань роблять. На щастя, поки що постраждалих від таких обстрілів відносно невелика кількість, але ми розуміємо, що та кількість вибухівки, яка є в цій бомбі, у випадку потрапляння і в міста скупчення людей, це буде жахіття. Щодо людей, які отримали поранення вчора, ми зробили вже медичну евакуацію цих до Херсону. Зараз стабілізуємо стан. На жаль, дівчинка все ще в дуже важкому стані. І я хочу всім нагадати, що, ну, друзі, ну, навігація по Дніпру закрита не просто так. Ворог обстрілює все, що будь-який плавзасоб, який вони там бачать. Тому не просто так заборонено зараз виходити на воду. Це просто смертельно небезпечно. Вчора ворог обстріляв також і медзаклад, і адмінбудівлю, і навіть храм. Як ви вважаєте, ворог прицільно б'є по цих об'єктах, чи це от хаотичні обстріли? Вони насправді хаотично обстрілюють нашу територію, тому що потрапляння є і в житловій забудові, і в об'єктах гуманітарної сфери. Але от такі об'єкти, які, скажімо так, медзаклади, вони чудово знають їх розташування місця. Це стаціонарні заклади, коли мова про них йде. І враховуючи, що дуже велика кількість прильотів саме от по медичним закладам, по об'єктам критичної інфраструктури, по гуманітарним об'єктам, я впевнений, що це свідомий просто акт тероризму для того, щоб завадити поновленню повноцінного життя на наших територіях і гуманітарному забезпеченню наших людей. Тобто мета цих терористів – просто зробити тут таку сіру зону, в якій життя немає. Але їм це не вдається. Тобто намагаються, от як зараз Бахмут, Авдіївка, робити таку територію випаленої землі? Так, я правильно розумію? Застосовуючи авіаційні керовані бомби. Пане Юрію, у Херсон повернули 24 дитини, яких росіяни вивезли на територію РФ і кілька місяців не віддавали батькам. Чи багато ще таких дітей залишається в неволі? Ну, саме такої категорії не дуже багато. Ми відслідковуємо і намагаємось всіх повернути, тому що ми чудово розуміємо, що це таке. І попереджали, коли окупаційна влада запускала оцю програму нібито оздоровлення цих дітей з тимчасово окупованих територій. Дуже часто ми це, скажімо так, робили, ці попередження. Була ціла інформаційна кампанія не робити цього, тому що це діти, був дуже великий ризик їх неповернення, що їх будуть просто використовувати як ричаг на батьків для того, щоб вони так само переїжджали і залишалися на території Російської Федерації. На жаль, фактично так і сталося. Але хочу сказати, що абсолютно більшість мешканців нашої території, вони відмовлялися від будь-якої такої співпраці з окупантами, в тому числі від оздоровлення дітей на території тимчасово окупованого Криму або на території Російської Федерації. Тому зараз таких дітей там відносно невелика кількість. Пане Юрію, 20 тролейбусів запустили у Херсоні. Чи плануєте взагалі збільшувати кількість громадського транспорту? Як взагалі працюють комунальні служби зараз в місті? Вони працюють в дуже такому посиленому режимі, в дуже складних умовах, і міська влада зараз, я бачу це, всі це бачать, вони максимально роблять те, щоб пришвидшити темп поновлення повноцінної життєдіяльності Херсонської громади, міста Херсона. Те, що вони змогли зараз запустити перші три маршрути тролейбусні, це вже певна перемога. Побачимо, як це буде зараз працювати і наскільки це буде попит у наших людей на використання цими маршрутами. В планах відновлення 100%. Але будемо бачити, яка безпекова ситуація, тому що пріоритетом повинно залишатися для влади це питання безпеки життя, здоров'я наших людей.
А чи плануєте встановлювати, наприклад, як от це робили в Харкові, безпекові такі зупинки, де люди можуть сховатися? Воно робиться. На жаль, не таким темпом, як хотілося б. Тому що ці от габіони або навіть просто мішки з піском, хоча це тимчасове рішення, це мішки, воно вже повинно бути зроблено. На жаль, поки що недостатньо того, що зроблено зараз. Але я знаю, що всі ресурси, які є, всі можливості, які є, міська влада зараз на це спрямовує. Обласна військова адміністрація так само допомагає міській владі реалізовувати цю програму комплексної безпеки. Там і стаціонарне бетонне укриття, і отакі от безпечні зупинки, тому що, на жаль, у нас характер загрози такий, що немає у людей часу на реакцію. Це не воздушна тривога, коли є час перейти в укриття. У нас початок обстрілу, декілька секунд вже прильоти. Тому от такі міста скупчення людей, вони повинні бути стаціонарно вже захищені. Пане Юрію, я сподіваюся, що ситуація з електропостачанням у місті стабілізувалася. А яка взагалі ситуація з електропостачанням в регіоні? Чи є ще населені пункти, які змушені жити поки що без світла? На жаль, є. В регіоні, в громадах гірша ситуація, ніж в обласному центрі. Тому що, на жаль, є у нас громади, там, де орки знищили практично все. Там від критичної інфраструктури нічого не залишилось. І зараз відновлені роботи, вони потребують і часу, і ресурсів, яких у енергозабезпечуючих компаній, на жаль, недостатньо для того, щоб той темп підтримувати. Але я знаю, що так само є план відновлених робіт, і там відносно здравий період, там кожен населений пункт повинен бути підключений. Це стосується не тільки електропостачання, але й газопостачання, і водопостачання, там, де це було до початку війни. А щодо посівної кампанії, як вона проходить? Дуже складно. Дуже складно, тому що в нас безпекова ситуація залишається дуже такою складною. І кількість мін, які залишили окупанти, на жаль, воно потребує так само дуже велику кількість часу і ресурсів для того, щоб відновити безпечні умови для наших аграріїв. Насправді, розмінуванням зараз займаються всі, хто має відповідну кваліфікацію та ресурси. Цим займаються і відповідні підрозділи Національної поліції України, і ДСНС, і військові наші. І крім того, там завдяки обласної військової адміністрації вдалося залучити додаткову техніку зараз, яка пришвидшить темп розмінування саме полів і лісосмуг. Але все ще дуже багато часу потрібно для того, щоб вже можна було сказати, що вся наша територія докупована безпечно. На жаль, дуже велика кількість мін залишилась, і враховуючи, що обстріли продовжуються, залишаються і боєприпаси, які не розірвалися. От наскільки я пам'ятаю, минулого тижня підірвалися на міні мешканці області. Чи взагалі проводять розмови з населенням для того, щоб хоч якось убезпечити себе? Це постійно ця робота проводиться, насправді. Вона не буде зупинена, поки у нас взагалі там по останній клаптик нашої землі не буде безпечний. Тому що, незважаючи на всі ці зусилля і на елементарний здравий глузд, у нас кожен тиждень є випадки, коли люди підриваються. І деякі з цих випадків, це, знаєте, цього не повинно було бути, коли людина свідомо починає чинити якісь дії з вибухонебезпечним предметом, коли вона його виявила. Цього не повинно бути. І воно підривається, коли достатньо було просто відійти на безпечну відстань і викликати поліцію або ДСНС, і цього б не було. Пане Юрію, а щодо відбудови області і самого Херсона, чи тривають роботи, чи зараз це не на часі, тому що постійні обстріли? Дивіться, зараз така ситуація в нас, що повноцінна відбудова неможлива з об'єктивних причин. Ми терміново намагаємось усунути пошкодження критичної інфраструктури і об'єктів, які необхідні для забезпечення повноцінної життєдіяльності громад. В першу чергу медичні – це наші заклади, інші об'єкти, які задіяні в цьому. Є плани відбудови, є комунікація із
міжнародними донорами, є комунікація внутрі області з главами громад, з представниками місцевого самоврядування. Ми відбудуємо повністю нову мережу і освітню, і медичну вже з урахуванням сучасних вимог і з враховуючи те, що ми маємо реально сьогодні. Тому що в деяких населених пунктах взагалі нічого вже фактично немає. Немає школи, немає адміністративної будівлі, де були якісь органи місцевого самоврядування, немає критичної інфраструктури, там або все знищено, або настільки пограбовано, що там фактично з нуля необхідно буде це створювати. А чи проводили оцінку зруйнованого? Скільки знадобиться взагалі коштів для того, щоб все це тепер відновити? Це робота так само обласною військовою адміністрацією проводиться, але зараз ще рано казати про цифри, тому що, ну, по-перше, обстріли тривають, у нас кожен день там нові об'єкти, які потрапляють під обстріли. І крім того, ми, скажімо так, плануємо це робити в межах всієї нашої області, а вже після деокупації всієї нашої території ми можемо виходити на цифри, які необхідні для всіх Херсонщини, для того, щоб це відновити. Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, на день. Це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.